Поширення коронавірусу – це дійсна проблема світового масштабу. Так вважають більшість жителів Міжгірщини. Свідомі громадяни нарікають на тих, хто не дотримується маскового режиму та порушує карантинні обмеження. Та є й такі, хто не вважає COVID-19 чимось серйозним. Віру, так, в більшості не вірую, але що ще інфекційне? Ну, як вам сказати, 50 на 50. Якби кажуть, як тебе не стосується, то ти не дуже в то віриш. Але все-таки, якби казати, загальна така картина вимальовується не дуже втішна. Переповнена лікарня, але не знаю, як воно, якщо люди будуть дотримуватися більш-менш, то воно піде на спад, не буде такого якби напливу великого. Ну, носимо маску, дотримуємося вимог, якби не контактуємо на роботі якось так більш-менш у таких цих умовах знаходимося карантинних. Я в навчальному закладі працюю, він не працює на карантині, з дітьми не контактуємо, діти на дистанційному навчанні. Я серйозно ставлюся до нього. Ну як не ставитися, коли повна лікарня хвора? То ж біда. Це все українська біда. Посилити дисципліну в людей, між людьми. Ну йде, наприклад, йдуть в магазин без маски. Мені сказав один лікар, що каже, ну на свіжому повітрі можна і без маски. Так. Ну в приміщення обов'язково маски заходить. Я зато і не хочу так. Вона мене, звісно, дусить трошки. Тим часом лікарі б'ють на сполох. Районна лікарня заповнена хворими з пневмоніями. Багато пацієнтів з підозрами на ковід. У когось діагноз вже підтверджений. Починаючи з кінця травня і цілий червень, масове поступлення, масові знахідки, відбір категорії, пневмонії і так далі. Ситуація на межі, скажімо так, реальності або виходу з реальності. На сьогодні маємо 151 пневмонію. Це є підтверджені і під підозрою. Ліжковий фонд 191 ліжко, але зараз 151 пацієнт займає саме пневмонії і ковідні. Інфекційне відділення 100%, цілий корпус терапевтичний завантажений повністю. Ми вже перепрофілювали, пройшли, скажімо так, фтизіатричне відділення, протитуберкульозне відділення, переводимо стабільних пацієнтів, переводимо вже туди. Понеділок до обласного центру до лікарень першої хвилі відправили 8 хворих, ще 4 у вівторок. На жаль, вже 7 пацієнтів у районній лікарні померли. Ці, які померли, були, на жаль, з важкою супутньою патологією, з цукровим діабетом, вираженою серцевою патологією. І перебування в закладі складав від 3-4 годин до доби. Тобто все швидкі, миттєві такі розпали хвороб. Перша смерть і перші випадки було з Тереблянської долини, це Сеневир, Колочава, потім приєдналося Міжгір'я. Зараз ми маємо офіційних підтверджених більше 200 випадків. За словами лікарів, наразі немає такого населеного пункту на території району, де б не було зафіксовано жодного випадку коронавірусної хвороби. Основною причиною стрімкого поширення медики вважають порушення карантинних вимог. Зараз, на жаль, це потепліло, це маса людей з недотриманням ніяких ні санітарних, ні протиепідемічних норм по відвідування, плюс були випадки, ну, постфактум, да, фіксувалися проведення весіль. Саме в червні місяці церковні православні, да, свята, там, тому фактично десь пов'язано з тим. Тобто по структурі захворюваності, по професії це всі. Це і вчителі, це і медики, це і священнослужителі, це і працівники прокуратури, суддів, міліція, домогосподарки, пенсіонери. Ну, тобто, то немає таких, що все раніше було, все заробітчани, заразили, привели і так далі. У нас давним-давно фіксується внутрішньодержавне інфікування. Тож, щоб зупинити недугу, варто дотримуватись простих правил. І тоді ви бережете життя та здоров'я своє та своїх близьких.